Найперше зараз встанемо, щиро подякуємо Богові, попросимо Його, щоб Він зробив наше серце спосібним, те, що ми почуємо, засвоїти і піти в життя з цим словом. Молимось. Прийми сердечну подяку від нас, дорогий наш Ісус, за цю чудову, унікальну можливість, даровану нам всім, де сьогодні ми можемо Тебе більше пізнавати, де ми можемо сьогодні поправити свій світильник, де ми можемо сьогодні запастись тою оливою, де ми можемо сьогодні примиритись з Тобою, де ми можемо сьогодні зблизитись з Тобою, як з нашим Господом. Дякуємо Тобі за цю другу частину дня. Нехай Святий Дух буде над кожним серцем. Нехай Твоя благодать торкається нашого духа, щоб ми почули, зрозуміли і сприйняли Твоє Слово. І хай воно йде з нами у наше щоденне життя, щоб через наше життя святилося ім'я Твоє, ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будь ласка, сідайте, відкриваємо Біблію, йдемо далі. Сьогодні ми маємо роздуми про віру. Ця тема є фундаментальною, центральною в Новому Заповіті. На вірі базується наше спасіння. Ця тема дуже є широка, глибока, і не одного дня це справа, але ми будемо частинами рухатись вперед. І так, в другій половині ми розглянемо підвалини справжньої віри. Як визначити, що віра є справжньою, не підробною, не штучною, не уявною, а справжньою. Які є ознаки, які є принципи, от, на яких будується та віра, яка Богу догоджає, та віра, яка спасає, та віра, яка оправдовує, одним словом, Божа, свята, євангельська віра. Ми відкидаємо всякі приставки, віра баптистська, віра лютеранська, п'ятидесятницька, православна, католицька. Ми відкидаємо ці приставки, лишаємо чисте слово «віра». 11 розділ до євреїв відкриваємо. 11 розділ до євреїв. Там є чітко, гарно, зрозуміло написано. Дав би нам Господь зрозуміти і це прийняти серцем нашим. Колись Давид сказав, що я радію словом твоїм більше, як той, хто отримав прибуток. В іншому місці написано слово твоє розрада моя, утіха моя. І я би рекомендував усім вам, щоб ви замолоду нахилили своє серце до Божого Слова. Воно вам дуже допоможе. Воно вам дуже допоможе. Якщо ви хочете бути щасливі, вивчайте, тримайтеся Слова. Хочете мати благословіння, тримайтеся Слова. Хочете мати успіх в житті, тримайтеся Слова, Слова, Слова. Воно має найвищу категорію мудрості. Боже Слово незмінне. Воно живе і діяльне. Ні одна наука не має тої сили, що Боже Слово. І так, 11 розділ. Відкрили, да? Відкрили. Читаємо. 8, 9, 10 вірші написано: «Вірою Авраам, покликаним на місце, яке мав прийняти у спадщину, послухався і пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяний, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо він чекав міста, що має підвалини, щоб Бог його будівничий та творець». У цьому 11 розділі йде мова вся посвячена визначенню віри і героям віри. І найбільша частина цього тексту вділена Авраамові, і це закономірно. Авраам являється батьком віри
усіх віруючих людей. І тому нам дуже важливо з юності, замолоду, засвоїти цей урок. Ознаки, принципи, наріжні камені справжньої віри, яка догоджає Богові. І так Авраам є для нас прикладом. Написано є, вірою покликаний, його Бог покликав, до чого покликав? Прийняти спадщину. І тепер ми перефразовуємо нам. Євангеліє закликає так само людей. Проповідуйте Євангеліє всьому створінню, хто увірує, буде спасений. Євангеліє є закликом, який сьогодні чують мільйони-мільйони людей, сотні мільйонів людей є віруючими на землі. Вони чують цей заклик. А наслідок заклику – спадщина. Авраамова спадщина була на землі. Наша спадщина – на небесах. Тобто, наскільки подібність є у цих Божих словах відносно Авраама і нас. І так написано, як відреагував Авраам на цей заклик. Біблія каже, він послухався. Один із найважчих уроків в житті людини, віруючої, це навчитися послуху. Ми більшість хотіли би бути героями віри, щоб через нас Бог чудеса робив, правда? Наша мертвих, якби воскрешав через мене, уявляєте? Всі на мене кажуть, сосуд. Є багато, так мріють. Так багато мріють, мріють бути за кафедрою тут. Я про це ніколи не мріяв, але мушу стояти. Послухався. Проблема людства почалася з непослуху. Це, здається, не є такий аж надто супервеликий гріх. Но він є родоначальником. Непослух – це зневага Божої авторитету, Божого слова, Божої влади, Божої особистості, зневага, непослух. Власне, непослух привів до розриву відносин. Якщо непослух Богові, він обертається бумерангом, і людина слухає тоді лукавого, якого ціль вкрасти в нас здоров'я, мудрість, все, спокій, вкрасти, вбити і погубити. Людина не може бути нейтральною. Навіть народне прислів'я каже, послушним дітям вінець, а лихим кінець. Якщо ми ростемо під владою батьків, і ми проявляємо непослух, мама просить, доню моя, от помий посуду. Я не можу, бо я тільки що от ногті покрасила. Я не про вас, ви добрі люди. Ну що ж, мама доню любить і сама миє посуду, з якої доня тільки що їла своїми чистими, акуратними ручками. Попросила мама ще щось зробити. Або тато, сину, іди надрубай ров. Тату, та самі нарубайте, ще й мені подайте, да? А потім вона каже, я вас так люблю. Навчимося послуху, слухатися діти батьків своїх. Авраам, перший наріжний камінь, перший принцип справжньої віри, ми не можемо його ніяк обминути, і на ньому ми ставимо нашу увагу, нашу точку опори. Послух. Послухався. Ной послухався, став будувати. Послухався сотник ангела послав до Петра. Петро, який опирався, не хотів йти, Господь його переконує, видінням показує ці видива, переконує, щоб він, як єврей по національності, пішов до язичника, де він ніколи не ходив. Петро послухався, пішов. І так навчитися послуху.
без якого не можна, наприклад, в церкві, от брат, віруючий і так далі, він служителів не слухає. Він каже, мені Бог сам каже, мол, ви хто такі? Мені Бог відкрив, ви хто такі? Оце проблема на людина. Зразу ставте йому метку. Ну, не на лобі десь так, збоку. Це вже проблема людина. Він вже з'їхав, вона вже з'їхала. Це вже починається підйом за хмари. А там буде велике, ужасне падіння. Не робіть всіх глупостей. Господь ніколи нам не відкриє більше, як ми не почнемо з меншого. Господь нам не доручить більше, якщо ми не вірні в малому. Почнім з малого. А нам хочеться, ми ще нічого не вклали, ще нічого не дуже не то, а вже зразу хочемо. Як в байці ви чули, коли в школі нас вчили, вас того зараз не вчуть. Про вовка. Чули про вовка? Розказати вам? Мені подобається ця, вона дуже алегорію має красиву. Орав дядько поле. Пішов обід, він сів під лісом собі, розкрив свій, що драла йому дружина, свій узілок, там хліб, бутерброд, їсть собі. На той запах прийшов вовк. А голоднющий такий, знаєте, їсти хоче. І каже до дядька той вовк, слухай, навчіть мене, щоб я собі вирощував хліб і не ходив голодний. Правда, добра штука? Каже, дядько, добре, я тебе навчу. Що для того треба зробити? Дядько, треба виорати поле, треба його заскородити, засіяти. Вовка, вже буде хліб? Він каже, ні. Воно взійде, треба, щоб дозріло, його скосити, пов'язати в снопи. А вовка, вже буде хліб? Та каже, ще ні. Треба змолотити, треба просіяти, завести до млина. Все. І вже буде хліб? Та ще ні. Як дійшли до хліба, вовк хвіст під себе, пішов голодний до ліса. Каже, довга штука, довга справа. Я це привів, є такі віруючі, як той вовк. Вони би хотіли, нічого не вклали, нічого не працювали, а зразу що мати? Хліб, ще й такий гарний. Ви таких не зустрічали? Я зустрічав. Це є неправильна позиція, це є небіблійна позиція. Не вибирайте такого хибного шляху. Справжня віра починається з послуху. Написано. До Тимофія приводжу так, як ви молоді. Утікай від цього, від молодечих пожадливостей. Написано. Послухайтеся. А корінь цього злого що є? До молодого Тимофія. Корінь цього злого що є? Грошолюбство. Уникай від цього. Послухайтеся. І, власне, послух, слово, яке ми вивчаємо, послухаймо його. Це означає покоритися йому. Бо можна читати, очі є, розум можемо пам'ятати, але дія наша може бути на виворіт. Толку не буде. Мусить бути процес від А до Я. Починається він із послуху. Багато народ ізраїльський страждав, будучи вже близько з Богом, маючи закон, маючи обітниці, маючи пророків, храм, служби, ознаки, чудеса. От. Але вони почали проявляти масовий непослух. Господь сказав, не кланяйся ідолам, а євреї кланяються. Господь просить їх, правосуддя звершуйте, а вони кривду роблять, як наша сьогодні правосудна система в Україні. Як їх не критикуй, а з них як з гуся вода. Карайте грабіжника, Господь говорить через пророків, а вони карають праведника. А грабіжник нормально, підкупився, хорошо. Захищайте сироту і вдову. Послухайте, робіть так. Весь старий заповіт мав навчити обраний в завіті з Богом народ, якому всі, кажемо так, привілегії, карти в руки, а от тепер навчіться послуху. І буде вам хорошо. Як не послухаєте, то меч Господній пожере вас, сказали уста Господні. Читайте уважно. І тому євреї втратили храм,
втратили державність, Росії не по цілому світі, і за ними пішов меч. Мільйони, мільйони, мільйони єврейського народу були жорстоко знищені, були засуджені, були покарані, понесли велику. І до сьогодні євреям соромно признатися причину своїх проблем. Вони знають, хто їх вбивав, вони знають, скільки їх вбили, вони знають, де їх вбивали, як їх вбивали, але євреї одно бояться запитати. За що? Вони цього питання бояться, бо воно їх притискає до стінки. Якщо ви вірите, що є Бог, і ви в союзі з Богом, чому з вами так сталося? За що? І тут треба шукати причину своїх бідствій. А признатися, що ми зрішили, так не хочеться. Ось чому після війни, коли до влади прийшов Конрад Аденауер, Німеччина була розвалена, все було в руїнах після Гітлера, що зробили Аденауер і команда встановити Німеччину в руїнах лежащу. Перше, що вони зробили, вони визнали свій гріх. Вони визнали, що вони винуваті в розв'язанні цієї війни. Вони визнали свою вину перед Ізраїлем, попросили в них вибачення і заплатили мільярди, мільярди, мільярди контрибуції. Це люди, які вибачаються в своїх злочинах. Люди, які не вибачаються, не послухаються, щоб покаятись, вони знову наступлять ті самі граблі. І так Авраам послухався. Шановна молодь, сестри і брати, навчіться в дрібних речах послуху. Покажіть вдома, що ви послушні вашому татові, батькові. В церкві покажіть, що ви послушні вашим служителям. Покажіть, що ви послушні на роботі, що ви є люди послуху. Я не маю на увазі до гріховних речей, а до добрих справ. Він послухався. Другий важливий принцип підвалена віри, написано, і він пішов. Він не тільки повірив, не тільки послухався, а слово «пішов» означає «віра в дії». І Іван каже, коли ви скажете нужденному «їж, пий», але не дасть нужденному, то каже, хіба така віра є угодна Богові? Тому хтось записку написав відносно Якова, що, мов, і ділами оправдовується. Яків говорить про різні речі. Яків говорить про мертву віру без діл, а жива віра обов'язково є в дії, вона має діла. Оправдання йде від віри, і вони є, так би сказати, а виявлені в ділах. Коли ми віруємо, є люди вірують, але не хрестяться. Ви таки зустрічали? Це означає, що їхня віра неповноцінна. Вони вірують в Бога, але вони не хочуть ісповідувати свою віру. А хрещення водне – це є ісповідання нашої віри. Бо серцем віруємо до праведності, а устами визнаємо на спасіння. Він пішов. Слово «пішов» означає активна фаза віри – це ходження праведне перед Богом. Справжня віра, яка починається з послуху, вона вчить нас творити добрі діла. Вона вчить нас ходити праведно перед Богом. І тут чимало є записок таких, які свідчать, що дехто з вас слабо читає Писання. Але прощаються вам гріхи. Читайте більше. Ви таких більше питань не будете ставити. О. Ходження. Якщо я увірував, но ходження моє перед Богом є криве, щось в моїх відносинах з Богом є неправильно. Бо каже народне прислів'я, з ким поберешся, від того наберешся. Другий наріжний камінь – це праведне ходження перед Богом. Якщо його немає,
значить провал. Віра моя нащерблена. Хай вона називається найгарнішою назвою і так далі. Но якщо не проявляються добрі діла в нас, а Біблія каже, ми є Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі чи погані діла, на добрі діла. Тому замолоду, коли ми були молоді, нам було так, як вам, заборонено було радянською владою творити добрі діла. В законі чітко було прописано займатися благодійною діяльністю або доброчинною діяльністю законом заборонено. Вам такого закону нині нема і навіть дико чути вам, правда? Але це було. Ми, незважаючи на державний закон, ми помагали бідним, ми інвалідам дрова рубали, ми ремонтували дома, ми помагали сиротам, вдовам, багатодітним, помагали на городі збирати врожай. Нас того ніхто дуже не вчив, але ми серцем хотіли робити добро. Якщо ви віруючі, а я вірю, ви віруючі і на балконі, там за вікнами, і тут, і вас не тягне до добрих діл, з вашою вірою проблема. Вона у вас сировата є, знаєте, така, не вилежалася, як грушка зелена. Їсти не будеш. Вона має ще вилежатися, знаєте? В сіні покладіть її ту, вашу віру. Навчимося ходити праведно перед Богом. Дозвольте прочитати, підтверджуйте текст. Відкрийте до Тита. Добре? Є багато місць, але ми візьмемо один підтверджуючий текст із Тита. Да? Другий розділ до Тита. Ми говоримо про другий наріжний камінь з живої віри. Це праведне ходження. 11-й вірш. «Бо з'явилася Божа благодать», заявляє Павло у листі до Тита. Її функція, її властивість, вона спасає всіх людей. Йде мова, хто вірує. Далі. Ця благодать навчає нас, от зараз навчає, щоби ми, віруючі люди, відсуравшись безбожності, бо вона лізе мозга в очі, через інтернет, через телебачення, через наше серце лізе, щоби ми, відсуравшись від дія, віра в дії, да, ми вже спасенні, да, ми вже оправдані, але нам треба навчитись реагувати. Відсурались безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці. Оце є. І пішов праведне ходження перед Богом. Цього нас навчає благодать. Да? Йдемо далі. Вертаємося до цього тексту, до євреїв. Третій наріжний камінь справжньої віри. Написано, він перебував на землі обіцяній, як на чужій. Цей текст дає нам право розсуджувати таким чином. Незважаючи на те, що це Богом дана земля, самим Богом персонально, Авраам не захопився тою землею. Він не влюбився в ту землю. Він не приліпився до тої землі, хоч обітована, бо каже, жив як на чужій. Зверніть увагу на кожне слово. Авраам, за чим? То ж твоя земля, да. Бог тобі дав, да. А чому ти живеш як на чужій? Чому ти коріння не опускаєш? Ось тут є секрет третього наріжного каменю. Справжня віра, увага, молодь, справжня жива віра, її признак, третій важливий принцип, вона не закохується в земні речі. В гроші багатьох забирають розум. Матеріальні речі діляться за квартири, за землі, за автомобілі, за одежу, за любі. То моє, мені не віддали.
Пригадуйте, що Іван вчив. Хто з вас попросить, щоб ви йому віддали верхню одежу, дайте йому й другу. Ага, попробуй в нас забери. Ага. Ми порою не оцінюємо або не підозріваємо, яка небезпека є в матеріальних речей. Побачу, хочу. Один брат підійшов до одного служителя на Волині і каже: брат, позичте мені 100 тисяч. Ви не хочете? А брат каже, єпископ каже: а на що тобі зразу? Молодий брат. Він каже: бізнес хочу. А що зразу з такої великої суми? То раніше ще було, років, напевно, десь 10 назад, коли ще 100 тисяч була вагома сума. А що тобі так зразу? А чого ти з малого не починаєш? Ти попробуй, чи в тебе получиться, а потім, а він зразу. Уявіть собі, він хоче, щоб йому дали кошти, і він зразу вскакує на коня, шпори і поїхав. Забув, що той кінь може його так скинути, що він більше на коня не сяде. Добре, що брати йому сказали, це не для тебе. Йде мова, що нас може, як магніт, притягнути земні речі. Скільки проблем є в сім'ях за матеріальні речі, скільки є кривди, судів, пересудів за матеріальні речі. Коли це є в світі, не дивно, а якщо є серед віруючих, суди подають, судяться, ганьба. Третя ознака справжньої віри, живої віри, вона не впускає коріння в гроші, в землю, в людську славу, в їжу, в моду і тебе, і тепе. Четвертий наріжний камінь, до якого ми приходимо. Бо він чекав міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Так? І ми вертаємося тут же знову до Тита, який перегукується між собою той текст, що ми читали тільки нижче. Да? Подивіться, як гарно написано. Да? Бо він чекав міста. Четвертий принцип живої Божої віри – віра чекає. І мені видається, такими словами хочу виразити, віра має височезну ціль. Вона має височезну ціль – небеса, вічність з Богом. Назад вернутися туди, звідки впали прабатьки, бути в присутності Божій, там, де не буде сліз, там, де не буде воїн, де не буде старіння і смерті, розлуки. Він чекав, віра чекає. Читаємо Тита 2:13. Ми читали 2:11-12, тепер читаємо 13. Що благодать навчає, спасає, щоб ми поводили 13 і чекали блаженної надії та з'явлення слави, і їхнє споглядання перервав ангел Божий. Мужі галілейські, чого ви задивляєтесь на небо? Той самий Ісус, який від вас відійшов, таким чином він назад, він знову прийде. Сьогодні церква Христова, яка любить Ісуса, вона чекає. І має чекати світильником горящим з вірою, з надією і з любов'ю. Для того вам і мені дано життя. Не повітря бити, не землю топтати, не марнотою займатись, не ставити перед собою маленьких меркантильних цілей. Ото я то досягну. Біблія дозволяє нам, більше того, закликає нас, побуджує нас. Дорога молодь, ставте перед собою високу ціль. Віра ставить високу ціль. Більшість людей мають приземлену ціль – вивчитися, мати гарну роботу, мати хату, мати автомобіль і далі могила. Ну, а куди далі поїдеш? Старість прийде, і смерть загляне в гості і скаже: «Шановний, збирайся додому».
Машину залишиш, вона потрібна. Хату залишиш, гроші наскладені, якщо ми є такі, знаєте, скупі, наскладали десь в банку чи в матрац, залишимо, смерть нам не дасть трумло. Не дасть нам труну. Тому люди багато на землі живуть марнотою. Вони ставлять низькі цілі. Їхні очі сфокусовані, як антена, в землю. Красиве, вродливе, симпатичне, блистить, золоте, красиве, модне. А їх небеса не цікавлять. Мільйони, мільйони живуть отаким низьким. Такою низиною, про яку сказав Соломон, все це є марнота, марнот і втома духа. Скажіть амінь. Сестри, брати, молодь християнська, до вас ми звертаємося тими словами, щоб побудити вас, ставте перед собою ціль. Авраам мав ціль. Авраам, тебе ж стада прекрасні. Да, знаю. Ти є знаменитий князь серед цих народів. Знаю. Но для віри це є мізер. Віра тим не захоплюється, не закохується, не каже то моє, не тримає кустлявими руками, як та пані одна, о, що вмирала, дуже багато пані вмирала. Ви чули за неї, ні? Чули, да? Вмирала одна пані дуже багата, невіруюча, яка от перед смертю, що вам принесе? Принесіть моє найкраще платячко. І взяли, пішли там, вибрали її найкраще платячко, скільки коштувало, не знаю. І вона лежить, вмирає, і вона вхопилася, кажуть, за те платячко і померла. І так вона його вхопила моцно, що мусили ножницями відрізати. І та пані з кусочком своєї дорогоцінної сукні пішла в могилу. Яка низость, яка втрата життя, яка тупість і темнота. А Ісус прийшов нас сказати так нам. Я хочу, щоб там, де я, ви були зі мною. Слава Ісусу! І для того, щоб ми були там, де Він. Він взяв ініціативу на себе. Не ми ініціатори спасіння. Не ми ініціатори оправдання. Всю ініціативу Божий Син узяв свої пробиті руки. Вам і мені Він дарує прощення гріхів. Даром. Хто сьогодні бажає отримати прощення, ми будемо мати молитву. Не йдіть з того зібрання обремінені гріхами. Сьогодні Ісус хоче нас простити. Я в це вірю, не сумніваюся ні йоту. Тому що нагружений гріхами людина, душа, з неї толку не буде. Це загружений осел, на якого більше не покладете. Він сам ледве ноги перебирає. А Ісус прийшов зняти груз з нашого серця. Каже, прийдіть і дам спокій душам вашим. Як ти розкажеш другим про Ісуса, коли сам обремінений? І як ти покажеш на любов Христову, коли ти її сам не вкусив, а тільки наслухався? Ти маєш особисто. Це моє велике бажання і молитва до Бога. Ми хочемо вам, дорога молодь, передати, щоб ви мали особисті стосунки, персональні з Богом. І трималися Його, і довірялися Йому, і йшли за Ним. І ваше щастя буде на землі гарантоване. Хочете жити, як всі, і хромати на обидва коліни, живіть, як хочете. Я вам гарантую, будете бідні, аж сині. Но як ви виберете дорогу послуху, хай живуть ті так, а ті хай живуть так. Мої подружки живуть так, а мої колеги живуть так. Я не знаю чому, но я замолоду, будучи підлітком, на мене вулиця не мала впливу. А на вас? Ну, не кажіть. Мені змалку, мені було ще 8 років чи 9. Я дивився, як сусіди сварилися за межу. Врізалося в пам'ять. Як одні сусіди пару сантиметрів, як орали город, знаєте, і десь зачепили межі. Може, 5 сантиметрів, 6. Вони як щепилися на тій межі, іскри йшли. Там йшли іноземні слова. І я хлопчиною стояв підлітком і думав, які ви немудрі, як пеньки. За що ви сваритеся?
Для мене це було дико, а для них натурально. То моє. Ну, на що залізе сюди? Я не знаю, я тоді ще не знав так Бога близько. Але мені видається, вже змалку Бог працював над моїм серцем. Можливо, тому, щоб стояти сьогодні перед вами. Я від щирого серця вам бажаю, дорога молодь, перед вами велика перспектива. В Україні маленький відсоток віруючих справжніх людей. Від сили набереться 3%. Нема критичної маси, яка би вплинула на наше суспільство. Щоб вплинути на суспільство, потрібно, щоб було хоча б 25% віруючих в Україні. Щоб було вплинути на ту масу 45 мільйонів. А віруючих всіх купі взяти з дітьми, наберемо раптом 1 200 000. Тобто 3%. І от перед цьому домі молитви ми сьогодні маємо біля 700 молодих людей. Коли би кожен із вас посвятив себе для Господа, через пару років Україна стане іншою. Я знаю, про що я кажу. Я радий, що ви віруючі. Я радий, що ви сьогодні прийшли сюди. Я задоволений тим, що ви слухаєте. Но я молюсь за вас і хотів би, щоб ви не тільки слухали, але щоб ви повірили і посвятили своє життя для Господа. І ви ніколи не пожалієте. Ніколи. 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 Найкраще життя – це жити з Богом. Найкраще життя, коли ти знаєш, летиш в літаку, а з тобою Господь. Коли ти йдеш до влади, а з тобою йде Господь. Коли хтось вмирає на твоїх очах в реанімації, ти йдеш, ти знаєш, з тобою Господь. І коли втрата приходить, вона не розбиває нас в дріб'язі, бо ти знаєш, що з тобою є Господь. Ось чому Давид сказав: Господь, пастир мій, я в нічому не буду мати потреби. Він веде мене на зелені пасовища і до тихих вод провадить. І навіть коли я піду долиною смертної тіні, не обоюся зла. Молодь дорога, ви потрібні Господу. Ви потрібні Господу для того, щоби віддати йому своє серце і сказати: Господі, куди ти мене пошлеш? Найперше, чи десь вас послати? Ви налагодьте стосунки з Богом через віру, яку ми тут чули. Ви чуєте Боже Слово, що Бог вас любить. Віруйте. Да, ви ще не такі, як би хотіли бути, але віруйте, що Бог вас авансом вже любить. Скажіть амінь. Відгукніться на ту любов. Господі, ти мене любиш, я не вартую цього. Але я хочу тобі служити з любов'ю. Я хочу своє молоде життя не профітькати, не пробити, як та стрекоза. Знаєте байку «Стрекоза і муравей»? Ціле літо на скрипці грала, а муравей зробив запас. Прийшла зима, скрипкою стоїть, їстечки хоче, а муравей довольний. Що посієш, то пожнеш. Я би закликав сьогодні, дорога молодь, не мрійте про великі таланти. Не мрійте бути великими людьми. Но маєте повне право мріяти бути близько з Богом. Поставте пріоритети, як поставив Авраам. Правильно розставте акценти в вашому житті. Бо будуть іскушення, будуть різні, на вашу ще не сформовану, можливо, от особистість, будуть впливати різні, особливо зараз інтернет, сайти різні, от, переписки різні і так далі. Вони настільки
а людину зобмежують. Я не знаю, що з тої генерації виросте, яка постійно сидить в інтернеті. Я не маю пророчества на ту річ. То якесь чудо буде. Нема спілкування прямого. Є по того, ти мене чуєш? Пише, так, чую. Свята, як діла? Отвіт, добре. Відповідь, дякую, в мене теж добре. Крапка. Ну, приблизно, приблизно. Розірвати той порочний круг не може ніхто. Ці нові технології, вони є і з своєї сторони, вони потрібні. Тому що ми можемо багато інформації почерпнути. От, зайти на різні словники, знайти гарне слово. Ми можемо знати про якогось героя і так далі. От, про його, скажімо, історичну постать. Потрібні є речі. Но коли замолоду ви поставите перед собою мету бути послушним Богу, ходити перед Ним чисто і праведно, Він допоможе. Самі ви не, нічого у вас не вийде самих. Але з Ним вийде. З Ним в тебе вийде. Але для цього треба усвідомити. Для цього треба покластися на Нього. І Він проведе. Ми взяли в нашому братстві проєкт 400 церков на 5 років. До кінця 2020 року в нас є бажання, мета, ціль відкрити Україні 400 нових церков. Нам потрібні сотні і сотні нових служителів. Де їх взяти? В Україні маса людей, приготовлених до зустрічі з Богом. Святий Дух відкриває, що сьогодні багато людей в Україні взивають до Бога, хоч не знають. Чимало людей сьогодні є придавлених, пригнічених, розчарованих. Вони розбилися у всьому. Хто їм дасть вихід? Вихід маємо дати ми з вами, показати. Є засіб, є сила, є в імені Христа ісцілення, прощення, спасіння, нове серце і дивний Божий спокій. Я бажаю вам, дорога молодь, сьогодні в той вже другій половині дня ми будемо зараз дякувати Богові. От. Зробіть вибір у своєму молодому житті. За ким ви підете? За толпою чи за Ісусом? Да, ви можете вчитися на різних факультетах. Ви можете здобувати любу спеціальність. Але нехай ця спеціальність не стане вам тормозом у вашій головній ідеї ходьби за Господом. Можна бути лікаром і щирим християнином. Можна бути юристом і добрим християнином. Можна бути президентом і добрим християнином. Може бути суддією і добрим християнином. Можна бути сотником, генералом і добрим християнином. Чи ні? Ага, тяжолий матеріал. Біблія нам говорить, що так можливо. Біблія дає нам доказ, що люди, які розполагають своє серце, Бог виходить їм на зустріч. Згадайте сотника Корнилія. Поститься, молиться, милостиню творить. Як вміє, як знає. Ця людина в пошуках. І Господь раз посилає їм інструкцію, як ближче к Богу. І ця людина була готова. І вона послухалась, що сказав їм апостол Петро. Ці люди ходили правильно перед Богом. Ці люди взяли ціль небеса. Чого бажаю і вам. Хай вас Бог благословить. І ще раз хочу нагадати 4 наріжних каменя Божої євангельської віри. Перший який? Хором. Боже, поможи нам бути послушними. Повторіть зі мною. Балкон? Ви не чуєте чи чуєте? Я мушу вас, щоб ви там не заснули, добре? Угу. Другий наріжний камінь віри – праведне ходження. Повторіть за мною. Праведне ходження.
Наша коротка молитва: Боже, поможи мені ходити праведно перед Тобою. Дякую. Сестри більш активні, браття тихенько. І то добре. Третій наріжний камінь, щоб нас не взяли жодні матеріальні речі. Щоб нас магнітом не притягнули. Вони мають силу. Я знаю, про що кажу. Навіть апостолів тягнуло. І Юду зловив демон серебролюбія. Христа продав. Це сила, проти якої ні ви, ні я не встоїте, якщо нам не допоможе Господь. А Він хоче нам помогти. Він каже: я поселюся в них і буду в них, буду їхнім Богом. Тому дуже важливо, даймо місце в серці Ісусу і з Ним. У нас буде переоцінка цінностей. Земні речі, вони потрібні, але вони тимчасові. Але вічні речі, які Бог наготовив, чекають нас на небесах. Не влюблятися в земне. Повторіть. Не влюблятися в земне. Молимось коротко, да? Боже, поможи, щоб мене не взяли земні речі. І четверте, віра чекає. Чекає. Дорогі мої, величезне свято попереду. Деякі моменти Бог дає переживати. Якби, знаєте, чуть-чуть дає посмакувати, що то буде впереді. Так чуть-чуть, знаєте, так чуть-чуть попробувати. То це не можна описати. Це не можна розказати тої радості, того блаженства зустрічі з Христом, коли буде все нове. Четвертий наріжний камінь. Віра чекає. Скажіть. Віра чекає. Боже, поможи нам чекати Тебе. Боже, поможи нам чекати Тебе. Коли ми будемо так жити. Ясна річ, легко повторити. Я дякую, що ви так повторяли. Легко слухати. Практично це буде непросто. Но я вам скажу, на нашій стороні буде йти Господь. Він не покликав нас, щоб ми йшли, і Він збоку дивиться, ну, як та Гануся чи Катруся йде. О, упали, ого. Ну, Господа нема тих амбіцій, що є в нас людей. Він зацікавлений в кожній людині. Він зацікавлений в твоєму блаженстві, в твоєму благополуччі, в твоєму ще. Він зацікавлений. Але коли ми повернути лицем до Нього, нам стає понятно. Коли ми повернулися від Бога спиною, а потім нас притиснуло, ми, ой, Боженьку згадали. І Боженька поміг, знову відвернулися. Пару років добре, хорошо, все, живу. І так далі, все, no problem. Знов на перехрестку біда. Ой, Боженька є. Боженьку, здоровлячку, да. Таке буває чи ні? А на що тобі здоровлячку, як ти грішиш? А Господь хоче нас навчити. Не щоб ми приходили з такими, знаєте, іждівенчіськими запросами. Здоровлячко дай, а благослови. Ага, то. Ще що тобі дати? Ще то дати. Ще що тобі дати? І от якби Бог відповідав на всі молитви, ми би були егоїсти найвищі в світі. Як добре, що Бог не відповідає на всі молитви. Слава Йому навіки! Бо в Нього є ціль не зіпсути нас. Не нагодувати нас цукерками, щоб у нас діабет появився. Не задовільнити нас, щоб ми були егоїсти, щоб нас розпирало. Ні. Висока ціль, шановна молодь, висока ціль. За ту мету заплачено життя Божим Сином. Кров'ю заплачено. Голгофа свідчить, що Бог бажає, щоб ви і я були в небесах. Слава Ісусу! Це спрагнення Боже по-польському. Це спрага Божа, що Він хоче, щоб там, де Він, і ми були з Ним. Хай нам тому допоможе віра святая.
Віра приведе нас до небес. Віра приведе нас до тих воріт Царства Божого. А далі, як каже пісня, віра нас веде до неба, а любов все довершить. Хай вас Бог благословить, дорога молодь. Ми чекаємо на ваш відгук. Ми чекаємо на ваше посвячення. Це має бути ваше особисте рішення. Це має бути ваші особисті стосунки. Що я можу зробити добре для того, хто за мене помер у той коротенький земний вік, який Бог мені і вам відмірив. Що я можу зробити? Я можу спасіння прийняти, сказати дякую Боженьку, повернувся і риюся в землі, як жук колорадський. Бідна я людина, не оцінив. Много людей не оцінюють висоти любові Христової. Каже один псалом, зглянь на рани його, на терновий вінок, і познай, як любові він висок. Давайте на його любов відкликнемося з любов'ю. Чому я це роблю? Не тому, що мені гроші дають, не тому, що я слави хочу, а тому, що я це роблю, бо я люблю Господа. А він мене і вас полюбив перше. Добре? Давайте ми станемо до молитви, подякуємо. Дорогі мої, хто із вас бажає сьогодні пережити обновлення духовне? Будь ласка, підніміть руку, ми за вас помолимося. Господь є серед нас. Другий момент. Хто сьогодні бажає своє серце посвятити для Господа на служіння? Будь ласка, підніміть свою руку. Хто хоче для Господа служити? Піднесіть вище руку. Хіба я за вас підніму сотку? Хай Бог благословить. Третя молитва наша буде за оздоровлення. Можливо, ви маєте недуги, хоч ви молоді, але є, можливо, прикрощі в вашому тілі. Ми віруємо в Ісуса, Спасителя, Учителя і Цілителя, Лікаря, Господа нашого. Хто бажає, ми помолимось за ваше здоров'я. Можете підняти руку. Хто бажає? Десятки рук мають. І заключну молитву, четверту. Ми помолимось за нашу країну. Щоб закінчилась війна. Щоб перестали руйнуватися села і міста. Сьогодні на сході, в наших церквах, де було 20-30 членів, зараз є 200-300, повні дома молитви. Біда багатьох заставила шукати ближче Бога. Нема за що зловитись. Сьогодні в нас нема війни. В нас немає сьогодні таких проблем. Але давайте в добрі зловимось вірою за Господа. Йому щиро подякуємо, що Він наш Спаситель, наш Учитель, друг нашої душі, нам небо приготовив і являється нашим Господом. Помолимось за Україну четверту. Добре? І так, дозвольте розподілити молитву. Я сам не буду молився, а буду це. Перше, за освячення. Брат Володимир, який мій, помолився. Добре? Друге, хто є ще служителів тоді з пасторів? Прийдеш сюди, помолися. Третє, за оздоровлення. Помолися, Славік, вихопень. І четверте, за Україну помолюся разом з вами я. Добре буде? Господь є серед нас. Щиро молимось і дякуємо Ісусу. Дорогий Спасителю, оцю велику чашу молитов сьогодні ця молодіжна конференція вливає свою лепту в ім'я Ісуса. Заносим свої благання, прохання, подяки за нашу країну, в якій ми живемо, в якій ми народились, у якій ти нам відкрився, у якій ти нас спас і оправдав. Алілуя! І ми хочемо бути воїнами твоїми, посудинками твоїми на честь. Во имя Иисуса.
Авва, Отче, Дух Святой. І наша молитва, ісціли нашу землю, ісціли наші села і міста. Дай покаяння нашому українському народу. Допоможи, щоб мільйони людей повернулися серцем своїм до Тебе, а від Тебе прийде прощення, а від Тебе прийде ісцілення, а від Тебе прийде мир довгожданий у країну нашу. Боже, ісціли нашу землю від тих глибоких ран, ісціли східні області України. Нехай зупиниться кровопролиття там. Во ім'я Ісуса молимось. Зупини це зло. Зупини цю агресію. І нехай там восстановиться твій мир і твоя ласка. Хай ісцілить рани розбитих сердець. Молимось за нашу владу, за нашого президента, за наш уряд, Верховну Раду, за всі гілки влади. Молимось до тебе. О, Дух Святий, торкнися їхніх сердець. Ти бачиш, як багато помилок допускають, бо не знають правди твоєї. Прости їм, освяти їхні душі і побуди їх шукати правду. А правда була розп'ята на Голгофі. А правда воскресла і знову прийде судити всіх людей. Тому ми молимось, нехай буде мир в нашій країні. Нехай прийде процвітання для тої країни. Хай восстановиться правосуддя, хай зникне корупція і злодійство, хай, Господі, дух покаяння пройде від села до села, від міста до міста, від кабінету до кабінету, від верху до низу. Помилуй і ісціли нашу націю. Ми молимось і віруємо, цей народ належить тобі. А вся слава тобі, Агнець Божий, слава тобі за рани на руках твоїх, за рани на ногах твоїх, за терновий вінок, за пролитою кров. Тобі слава, тобі честь і подяка, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Нехай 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 буде, як на небі, так і на землі, щоденний подавай нам сьогодні. І прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в спокусу, але визволи нас, бо Твоє є царство, сила, слава, повіки. Амінь.